Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Нагороди представників нашої області на Львівському зимовому чемпіонаті України зі стрільби з лука. Результати виступів наших земляків на всеукраїнських і міжнародних змаганнях легкоатлетів, невдачі волейболістів ШВСМ СумДУ у зустрічах зі збірною Харківщини Юракадемії в чемпіонаті України і баскетболістів СумДУ у матчах з Прометеєм з Кам'янського в першості України у вищій лізі. Футзальні баталії за участю команд нашої області, от про що і не лише про це, піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Вдало виступили у Львові на чемпіонаті України зі стрільби з лука у приміщенні представники Сумщини. Чемпіонську нагороду у індивідуальних змаганнях жінок здобула студентка Сумського державного університету, майстер спорту міжнародного класу Поліна Радіонова, яка у фіналі з рахунком 6-2 перемогла новоспечену випускницю магістратури СумДПУ імені Макаренка, заслуженого майстра спорту Лідію Січеникову. У боротьбі за бронзу студентка Інституту фізкультури СумДПУ, заслужений майстер спорту Анастасія Павлова, з таким же рахунком перестріляла ще одну студентку педагогічного університету Лесю Снагощенко. У чоловіків випускник Інституту фізкультури педуніверситету майстер спорту міжнародного класу Микита Шишкін зі сріблом, поступившись у фіналі 4-6 львів'янину Маркіяну Івашку. Порадував бронзою ще один вихованець заслуженого тренера України Євгена Солоненка, випускник педагогічного університету Владислав Лісняк, який виграв 6-4 бронзовий фінал у олімпійського чемпіона Пекіна харків'янина Віктора Рубана. Чемпіоном України серед юніорів став студент СумДПУ імені Макаренка чернівчанин Іван Кожокар, який у фіналі не залишив шансів на успіх львів'янину Олександру Панциру 7-1. Що ж до командних змагань, то чоловіча збірна Сумщини у складі вже згаданих мною Микити Шишкіна, Владислава Лісняка і студента СумДУ Олексія Гунбіна здобула чемпіонські нагороди, вигравши фінал 6-2 у львів'ян. Бронзовою нагородою відзначилися наші юніорки Євгенія Чібісова, Євгенія Бадуліна і Альона Тиницька, вигравши 6-2 бронзовий фінал у харків'янок. А от жіноча команда Поліна Родіонова, Леся Снагощенко і Ірина Хочина цей же бронзовий фінал всуху програла другій збірній Львівської області, лишившись четвертою. На жаль, нічого, крім гіркого присмаку двох поразок від одноосібного лідера групи 1 вищої ліги Прометея з Кам'янського, не залишили баскетболістам СумДУ номінально домашні, а у реаліях виїзні матчі 12-го туру першості України. У обох зустрічах розгроми, але якщо у першому матчі різниця у рахунку становила 33 очки, 55-88, то у повторному матчі політехніки програли 44 очки, 58-102. Після 24 зіграних поєдинків у політехніків 32 очки і 6-та позиція турнірної таблиці у групі 1. 9-10 лютого теж на виїзді команда Ярослава Ковльова спробує реабілітуватися за дві нищівні поразки від Прометея у матчах 13-го туру з миколаївським Нікобаскетом. Як і баскетболісти СумДУ, волейбольна команда ШВСМ СумДУ у двох виїзних зустрічах 11-го туру чемпіонату України зі збірною Харківщини Юракадемію зазнала двох поразок по 0-3. Підопічні Володимира Бабкова і Дениса Зоя на сьомому місці в суперлізі з 12 очками, здобувши 3 перемоги і зазнавши дюжину поразок. На 3 очки сумчани відстають від фаворита з Лубнів і настільки ж випереджають одноосібного аутсайдера чернігівського бровісника ШВСМ. Саме з ним 8-9 лютого ШВСМ СумДУ зіграє виїзні матчі 12-го туру. Тренерський штаб Національної збірної України з біатлону скоригував склад команди, яка візьме участь у двох заокеанських етапах розіграшу Кубка світу у Кенморі, Канада 7-10 лютого і американському Солт-Лейк-Сіті 14-17 лютого. Разом з олімпійськими чемпіонками Сочі у естафеті Оленою Підгрушною і Юлією Джимою, а також Надією Білкіною, Марією Кручовою, Яною Бондар, за Окан вирушить і студентка СумДПУ імені Макаренка Юлія Журавок. У чоловіків у складі команди Дмитро Підручний, Артем Прима, Сергій Семенов, Тарас Лисюк і уродженець Миколаївки на Білопільщині Артем Тищенко. У кроці від бронзової нагороди юніорського чемпіонату світу з біатлону у словацькому Брєзно-Осерблі зупинився сумчанин Богдан Цимбал. На момент його фінішу у спринті він мав третій результат, але норвежець Вебьорм Сойрум, який стартував після нього і усіх інших претендентів на медалі, не схибив на двох вогневих рубежах, стрімким фінішем відсунувши усіх ймовірних призерів на одну позицію назад.
Про успіхи спринтера з Ромен Олександра Гріня, скорохода Миколи Рущака Сумського району і штовхальника ядра з Білопілля Віталія Опанасенка на юнацькому чемпіонаті України з легкої атлетики я вже повідомив минулої програми. Заключного ж дня змагань наші земляки здобули ще кілька нагород. Сумчанин Віталій Штакін порадував перемогою у бігові на 200 метрів з особистим рекордом 22,86 секунди. Його земляк Дмитро Торгачов зі сріблом і особистим рекордом у бігові на 2000 метрів з перешкодами 6,31,36. А Максим Штакін, Олександр Грінь, Андрій Нечипоренко і Кирил Кошаренко посіли друге місце у естафеті 100, 200, 300 і 400 метрів, поступившись лише команді Донецької області. Тим часом на змаганнях відкритого чемпіонату Києва з легкої атлетики студент СумДУ Володимир Супрун, як і на командному чемпіонаті України, посів третє місце у короткому спринті 6,78, виконавши норматив для участі в чемпіонаті Європи у шотландському Глазго. Попереду нього лідер сезону серед українців 19-річний киянин Василь Макух і минулорічний чемпіон України у цьому виді миколаївець Олександр Соколов у обох по 6,73. Уродженка обласного центру Анна Плотіцина на легкоатлетичних змаганнях етапу світового туру ІААФ у німецькому Карлсруе змагалася у бігові на 60 метрів з бар'єрами. У попередньому забігові вона показала свій кращий результат сезону 8,07, а от у фіналі змушена була задовольнитися лише сьомим місцем зі скромними 8,20. Втім, у понеділок у польському Лодзі на змаганнях Orlen Cup 2019 Плотіцина у напівфіналі покращила своє досягнення поточного сезону до 8,03, а у вирішальному забігові стала бронзовою призеркою 8,09, і це шостий результат у європейському топ-листі. Аспірант Сумського державного університету, літній і зимовий чемпіон України на 800 метрівці, сумчанин Євген Гуцул, який другий сезон виступає за команду Волині, минулого вікенду взяв участь у міжнародних змаганнях легкоатлетів у французькому Мондевілі. У нешвидкому тактичному забігові на 800 метрів він не порадував ані високим результатом, хвилина 52.06, ані високим місцем у підсумковому протоколі, фінішувавши шостим. Те, що він здатен на більше, вихованець Леоніда Пелепея доводитиме цими днями на чемпіонаті України в Сумах, де остаточно формуватиметься команда для участі у зимовому чемпіонаті Європи у шотландському Глазго. На юніорському чемпіонаті України з легкої атлетики, який відбувся в Сумах 4-5 лютого, наші земляки здобули кілька нагород різного гатунку. Ігор Гончаренко став переможцем змагань скороходів, показавши на дистанції 5000 метрів результат 22 хвилини 4,88 секунди. Бронзовим призером у цьому виді програми з особистим рекордом став новоспечений чемпіон України серед юнаків Микола Рущак – 22,29,40. З бронзою у стипельчезі на дистанції 2000 метрів Анастасія Лукашевич – 7,14,99. Медаль також гатунку у штовхальника 5-кілограмового ядра білопільчанина Віталія Опанасенка – 14,40, а його земляк Владислав Кукса посів четверте місце – 13 метрів 72 сантиметри. Євген Швець з особистим рекордом став бронзовим призером у бігові на 60 метрів з бар'єрами 8,67 секунди. Чемпіон України серед юніорів Ярослав Демченко підтвердив свій титул перемогою на 400-метрівці, лічені 0,08 секунди, не дотягши до особистого рекорду 48,48 секунди. Ну а наступного дня з особистим рекордом для змагань у приміщенні оформив переможний дубль у бігові на 200 метрів 22,21 секунди. Дві студентки закладів вищої освіти Сумщини цими днями змагалися у Болгарській Софії на європейському турнірі дзюдоїстів. Студентка Сумського державного університету Анастасія Антіпіна у вазі 63 кілограми програла стартову сутичку італійці Надії Сімеоні і одразу ж пересіла на трибуну. А от студентка Глухівського національного педуніверситету запоріжанка Марія Скора, вага 57 кілограмів, виграла груповий турнір. У напівфіналі перемогла болгарку Івеліну Ів'єву, а у фіналі програла натуралізованій німкині Сапфо Кобан і здобула срібну медаль. Минулої суботи сумський фуд-центр СумДУ зіграв у Запоріжжі чвертьфінальний матч-відповідь розіграшу Кубка України з футзалу. Після обміну 4 голами у домашньому матчі завдання у команди Сергія Песоцького було доволі складне, однак сумчани, повівши у рахунку 1-0, 2-0, спромоглися утримати свою перевагу і святкували вкрай важливу прохідну до чвертьфіналу перемогу 4-2. Забивали у складі фуд-центра СумДУ Острога, Катеринін, Ігумнов і Мисловський.
Вже відбулося сліпе жеребкування пар учасників чвертьфіналів, і боротьбу за вихід до напівфіналу фуд-центр СумДУ вестиме з хмельницьким «Соколом», який на сьогоднішній день посідає 7-е місце у екстралізі. Перший виїзний для сумчан матч запланований на 16 лютого, повторний має відбутися 2 березня. Цього ж суботнього дня інша сумська футзальна команда «Технологія» у рамках матчу 4-го туру першості України у другій лізі приймала лідера групи 4 харківського «Символ». Господарі пропустили вже на 35-й секунді, за підсумком першого тайму на табло була пара двійок, а от у другому таймі харків'яни помітно додали як у швидкості атак, так і у влучності завершальних ударів, вигравши матч 6-2 і зміцнивши тим самим своє одноосібне лідерство у групі, яке з 12 очками після 4 матчів вже відкрило їм шлях до плей-офф з першої позиції у квартеті. На другому місці з 9 очками сумський «Лекс» ВСК «Сумбуд», який минулого понеділка переграв 2-0 суми «Хімпрома» СДПУ, далі «Технологія», у якої 3 очки після 4 зустрічей. У суми «Хімпрома» СДПУ після 4 зіграних матчів жодного турнірного очка. Зимовий чемпіонат Асоціації футзалу Сумщини набирає обертів. В суперлізі з 6 командами, які грають у 3 кола, вже відбулися матчі 8-го туру, результати яких певною мірою заплутали ситуацію в турнірній таблиці, де, здавалося, вже все ясно. Перед останнього січневого дня чинний зимовий чемпіон «Технологія» з мінімальною різницею у рахунку 3-2, що свідчить про запеклу боротьбу, взяв гору над дублем фуд-центра СумДУ, якого тепер випереджає на 10 очок. Суботній матч пари лідерів «Рятувальника» і «Лекс» ВСК «Сумбуд» – класичний приклад поєдинку за 6 очок. Перемога римончан саме настільки збільшила б відрив від найближчого переслідувача, і тому годі було б мріяти про чемпіонство. Саме «Рятувальник» і домінував спочатку звітного поєдинку, навантажуючи кіпера суперників цілою зливою небезпечних ударів. Жоден з них, на жаль, не став результативним, а отже згодом спрацювало загальновідоме футзальне правило – не забиваєш ти, неодмінно почнеш з центру. І на 22-й хвилині тим гравцем, який втілив цю аксіому у життя, став Андрій Анцибор. 1-0 веде «Лекс» ВСК «Сумбуд». Гол у розтягальню певною мірою стимулював лідера зимового чемпіонату АФС, і за кілька хвилин після початку другої половини матчу голом у відповідь відзначився Володимир Чухненко, про існування якого захист сумчан на якусь мить забув. А на 32-й він оформив дубль, похитнувши віру суперників у позитивний підсумок цього протистояння – 2-1 на користь рятувальника. На 36-й хвилині страж воріт романчан Богдан Паламарчук, який спочатку другої половини матчу замінив у рамці воріт Віталія Царицина, був вилучений з майданчика за фол останньої надії. Пенальті взявся пробивати Анцибор, але роменський кіпер зробив усе можливе, аби реабілітувати себе за пропущений з гри м'яч. Згодом настала черга реабілітуватися і Андрію Анцибору. На 43-й хвилині він оформив дубль, зрівнявши шанси команд на успіх. З 4-ї хвилини до фінальної сирени у сумчан 5 фолів, і румунській команді конче потрібно було б грамотно спровокувати суперників на 6-й пробивний. І все вирішилося за пару хвилин до завершення матчу, але не так, як гадалося лідеру зимового чемпіонату. Одержавши пас з глибини захисту, на вістрі атаки опинився Анцибор, який грамотно витримав паузу, але твікс куштувати не став, поклавши на паркет Віталія Царицина і віддавши перевагу підступному удару, який і поставив переможну для «Лекс» ВСК «Сумбуд» крапку у цьому принциповому матчі. 3-2. Для компсервіса матч 8-го туру зимового чемпіонату АФС проти Суми Хімпрома СДПУ – неабиякий шанс залишити місце одноосібного аутсайдера турнірної таблиці, на якому команда Олексія Тюріна вже засиділася. Для підопічних же заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка перемога у цій зустрічі давала шанс скоротити відстань від технології, яка стояла на шляху до чільної трійки в турнірній таблиці. Словом, імпровізуйте, панове! Не знаю, чи почули цей заклик команди, але імпровізувати у першій половині матчу змогли винятково гравці Суми Хімпрома СДПУ, які 5 разів змусили комп'ютерників починати з центру. Рахунок на 2-й хвилині відкрив Влад Курило. За пару хвилин по тому перевагу педагогів під прапором Суми Хімпрома подвоїв Антон Кончаков, а згодом хет-трик вже у першій половині матчу оформив Денис Завгородній, забивши компсервіс на 16-й, 20-й і 24-й хвилинах. Отак, з повним мішком пропущених м'ячів, Тюрін і компанія пішли на відпочинок. Одразу після нього компсервіс, а що робити, почав грати 5 польовими.
Спочатку, коли володів м'ячем, згодом і коли захищався. Свої плоди ця тактика принесла на 36-й хвилині. Флангова атака завершилася потужним ударом Максима Кисельова. З відповіддю Суми Хімпром СДПУ не забарився. Шостий м'яч на 37-й хвилині записав до свого активу Юрій Пімоненко, якого захист Комсервіса забув на вбивчій позиції перед воротами – 6-1. За наступні 10 хвилин глядачі стали свідками 4 голів. 3 з них оформили гравці Суми Хімпрома СДПУ. Дубль на 42-й записав до активу Антон Кончаков, те ж саме на 44-й і 47-й хвилинах зробив Сергій Єлшанський. У складі Комсервіса відзначився Андрій Кульбачний, але другий гол його команди став для неї останнім у цьому матчі. Втім, лише для неї, бо вилучення Романа Короля за гру рукою, яку арбітри кваліфікували як фол останньої надії, дало шанс Артему Бугаю внести своє прізвище до протоколу матчу. Його влучний удар з точки став 10-м голом Суми Хімпрома СДПУ, який святкував найрезультативнішу перемогу у сезоні серед команд Суперліги. Перемоги технології і Лекс ВСК Сумбуд у матчах 8-го туру відродили інтригу у боротьбі за чемпіонство, і у турі 9-му на нас з вами чекає цікавий матч чинного зимового чемпіона з лідером турнірної таблиці. Не менш принципове протистояння має бути у зустрічі Лекс ВСК Сумбуд і Суми Хімпрома СДПУ, та й невдахи зустрічі звітного туру Фудцентра Сумдиву 2 і Комсервіс добряче поскубуть чуби один одному, з'ясовуючи, а хто ж з двох аутсайдерів Суперліги стане одноосібним. Два матчі 9-го туру у вищій лізі Чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини були зіграні минулої суботи. У першому – сенсація. Одноосібний і поки що непереможний лідер турнірної таблиці «Сервіс Люкс» виявився здатним лише на обмін 4 голами з «Сагаситас». Для обох команд, до речі, це другі нічиї у зимовому чемпіонаті. Суми Обленерго перемогою 2-0 над Граномом підсолодив гірку пігулку поразки 1-3 від «Динамо» у матчі 8-го туру. А у вівторок свою першу перемогу у сезоні здобув «Грифон» з рахунком 6-2, перегравши студентів-іноземців Державного університету. Восьмого лютого «Динамо» має шанс ще більше наблизитися до одноосібного лідера, граючи матч 9-го туру проти «Сумдиу Барси». Але цю перемогу силовикам треба ще здобути. Що ж до туру 10-го, то найцікавішим, на мій суб'єктивний погляд, буде зустріч «Сервіс Люкс» і «Суми Обленерго». Останній спробує повторити досягнення свого сусіда згори по сходинках турнірної таблиці, і якщо «Сагаситас» вдалося відібрати очки у лідера, то чому б це не зробити енергетикам? Тим більше, вдруге, адже матч першого кола між «Сервіс Люкс» і «Суми Обленерго» завершився обміном 2 голами. Ну а тепер щодо забобонів у першій лізі, де команди зіграли матчі 13-го туру зимового чемпіонату АФС. Одноосібний лідер «Спартак» напхав у ворота одноосібного аутсайдера «Арсеналу» удвічі більше, ніж пропустив 6-3. У найпринциповішому протистоянні туру «Агросвіт» розгромив автомобіліста 6-1. З таким же рахунком «Мединс» взяв гору над «Бонвояж», «Форза» без особливих проблем розібралася з «Оріоном» 5-2, а от недригалівський «Олімпік» до Дня Святого Валентина має одружитися з путильською Ярославною, зганьбивши її 9-1. І якщо «Спартак» на початку другої половини турнірного шляху почувається вельми комфортно, маючи 8-очкову перевагу над найближчим переслідувачем, то кількість бажаючих стати саме ним найближчим помітно збільшилася. І це не лише «Агросвіт» з «Форза», а і, не побоюся сказати, автомобіліст з «Тріумфом», який пропускав звітний тур. Сповнені чистолюбних планів і середняки першої ліги, так що сумувати з приводу того, що друга половина чемпіонату у першому дивізіоні буде нецікавою, не доведеться. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок лютого 2019 року. Я нагадаю, що це також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також і на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ними, ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!